Потворна захаращеність. Міському голові Олександру Сінкевичу забракло слів, аби описати нинішній стан міського середмістя. На апаратній нараді зранку 2 травня мер влаштував допит головному архітектору щодо реконструкції Соборної площі. Та нагадав, що на ці роботи є лише рік. Аби можна було зробити миколаївцям гарний подарунок до ювілейного 230-го дня народження міста. Я реально проїжджав, смотрю, у людей з глаз кров тече. Остановился, просто платком вытер глаза, просто люди сидят, смотрят на эту площадь и просто, ну просто, где главный архитектор? Какой у нас план по площади? По площади был в прошлом году, вы знаете, проведен конкурс, результаты до сих пор его, были подведены результаты, но решение так и не было принято. Меня интересует в кратчайшие сроки получить план действий. В кратчайшие сроки, то есть там до конца недели. План действий наш по площади. Значит, хочу напомнить всем, в следующем году городу Николаеву исполняется 230 лет. Я думаю, это будет отличный подарок от депутатского корпуса городу Николаеву на 230 лет городу подарить красивую площадь каким-нибудь там сухим фонтаном и прочими всеми делами, которые, чтобы это было место силы, а не место, где люди теряют зрение, смотря на это уродство, которое сегодня представляет из себя площадь. Ще більш нагальною проблемою, на вирішення якої мер дав не рік, а кілька днів, є ремонт доріг, що ними бігтимуть учасники напівмарафону цієї неділі 6 травня. Я ради інтересу проїхався по його маршруту. Но это просто, извините меня, это будет не марафон, а бег с препятствиями. Причем, наверное, уже можно сразу вот этот скелетон его называть, знаете, когда в яму с водой прыгаешь, вылазишь там из нее в грязи. Это вот наш как бы с вами, вот эта полоса, по ней нужно пройти сейчас терминово, вот эти все ямы быстренько подлатать до 6 числа. То есть у нас сколько дней осталось? 3 дня. Терминово. То есть разберитесь, посмотрите, потому что это будет позор. Приедут из других городов. По всему пути маршруту надо посмотреть, чтобы ям не было. Ну, понятно, что сетку мы не уберем, но хотя бы, чтобы ям не было. На апаратній нараді Олександр Сінкевич поцікавився і станом впровадження у міському транспорті електронного квитка. Що реальних кроків не зроблено, міському голові не сподобалось. Начальник транспортного управління Олег Манушевич запевнив, процес тривалий, тож перш ніж запроваджувати електронний квиток, наразі проводиться аналітична робота, зокрема, вираховується пасажиропотік. Та на думку мера, то допоміжні заходи, котрі жодним чином не повинні гальмувати процес. Олександр Сінкевич обурився, що навіть після того, як він привів у місто інвестора, електронні квитки не впроваджено. Нагадаємо, у квітні міжнародна платіжна система «Віза» запропонувала свої послуги в цьому напрямку та навіть зголосилася презентувати місту обладнання на 100 тисяч доларів. Тож, на думку міського голови, зволікати не можна. Тим паче, наближаються строки виплат компенсацій за пільговий проїзд. Що треба зробити? Треба зв'язатися з Євгенієм Лісняком. Я вам дам номер. Значить, лично ви відповідальний за цей питання. До кінця тижня зв'язатися з ним, коли ми підпишемо меморандум. Нам нужно заходить уже, потому что у нас завтра нужно компенсировать льготы Бондаренко. А как мы будем их компенсировать, Бондаренко? Как мы будем их компенсировать? Ну, получается, на сегодня по расчетам электротранспорт. Какие расчеты он предоставляет? Понимаете? А суть такая компенсация. То есть, по идее, мы сегодня не будем компенсировать там кому-то электротрансу и так далее. Мы будем компенсировать, по идее, человеку, который обратится за ним, за этой компенсацией, да, и получит ее. Кто не обратился, до свидания. Кто обратился, спасибо. А возить будут всех за деньги.